студію «Асуми» сьогодні ми розкажемо вам, як проходить всеукраїнська виставка собак у нас у місті. Тож не перемикайте, попереду багато цікавого. Всеукраїнська виставка собак у міському парку проходить вшосте. Відбувається це в останню неділю серпня. На цих двох рингах сьогодні собаки борються за звання кандидата в чемпіона України. Это порода САУ, среднеазиатская овчарка. Зовут ее Альмина. Нам 8 месяцев. До Сум приехали вперше? Нет, второй раз. В прошлом году ездили, но ездил с другой собакой. У меня два алабая. Расскажите, как готовались? Ну как. По возможности бегали, тренировались, там, успокаивали. Нервничал очень сильно. Ну, надеемся, все получится. Жюри буде оцінювати ще й екстер'єр собаки. Розкажіть, можливо, у вас є якісь секретики, ви особливо доглядали за шерстю, годуванням? Совершенно никаких секретов. Покупали, спушили ее, кормим только натуралкой, кашами. Ну, от кормов она как бы не сильно так больше становится, а когда кашами кормишь, она немножко больше. Секретов, впрочем, никаких, скажу вам честно. Зуби почистили, помили, спушили і все. Ну, приїхали з Полтави на виставку. Собака молода, 9 місяців, ну, щенок, вже не юніор, в юніора будемо виступати. Були, це у нас третя виставка. В Кіровограді були, ну, і вдома в Полтаві. Як готувалися до виставки, скажіть, будь ласка? Та, ну, вдома дресировки, ну, по рингу, там, щоб на послушання, щоб бігла, ну, на виставці головне, щоб собака красиво біжала. У кожного собаковода є якісь свої секретики, щоб виставити собаку, щоб продемонструвати її красу. Чи є у вас такі? Є. Тільки хвалити треба. Ні в кожному випадку не починаєш на неї кричати, вона все упирається і діло все на зло. Треба тільки прихвалювати, молодець. І, ну, така характер такий в неї. Розкажіть, будь ласка, як звати вашу? Повне ім'я Юні Джесіка Паркер. Я сьогодні представляю племінний завод «Маленький мопс», ми з Миргорода. Розкажіть, будь ласка, трішечки про ваших вихованців, як готувалися до виставки? Ми рінгувалися, вчились показувати зуби. Ну, це наші не перші виставки, тому ми постійно їздимо. Це наша чемпіонка. Вона вже має титул чемпіон України. Також у нас ще є хлопчик, теж чемпіон України. А чого приїхали сьогодні сюди? Який титул хочете здобути тут? Ну, хочемо попасти на бест. Завоювати кращий титул, кращого представника. В прошлому році у нас її син заробив, він став кращим представником виставки. В цьому году ми хочемо. Чи є у вас якісь секретики, щоб здобути перемогу? Секретів немає. Головне – любити собаку. Вона буде слухатися. На выставку зарегистрировано более 50 разных пород собак из разных областей нашей Украины. Это Полтава, Харьков, Киев, Кировоград. Представлены породы, редкие породы. Бельгийская овчарка Грюниндаль, английский сеттер,
бассет-хаунд. Больше всего на выставке сейчас очень модные, популярные породы сибирские хаски. Сибирские хаски – это голубые глазки. Сейчас она очень нравится любимцам, очень нравится людям. Их представлено на выставке порядка 40 особей. Это собака, которая может иметь разный окрас, имеет голубые глаза, имеет карие, бывают разноглазые особи. Эта собака вынослива, она может выносить морозы до 60 градусов и благополучно жить на улице в мороз. Расскажите, пожалуйста, за какие звания будут бороться сегодня песики? Это за техническое мероприятие выставка собак, она предполагает экспертизу животных, а также получение титула кандидат-чемпионы Украины. За звание этого титула собаки борются вот этих 50 пород, ну и потом при соответствующем наборе вот этих кандидатов-чемпионы Украины они смогут закрыть чемпиона Украины. На ринзі можна побачити чотирилапика, який тут є єдиним представником своєї породи. Ми приїхали з міста Полтави. Це у нас порода вельш-коргі Пемброк. Йому 3,5 годика. Він дуже добрий, любить спілкуватися з дітками. І взагалі дружелюбна сімейна собака. Ми бачили, ви на ринзі були одні. Одні, так. Да. Чому так? Це не зареєструвалося іншого часу? Других не було поки. Навіть сьогодні не було. Можливо, буде в другий раз. Розкажіть, будь ласка, чого сьогодні приїхали у Суми? За яким званням? Просто поучаствовать приїхали і, ну, как бы поучаствовать титул. Який титул? Ну, ми ще не знаємо, ми зараз повинні підійти, уточнити. Представте, будь ласка, свого песика, як його звати? Собаку зовут у нас Ричард. Риченька, покажись, какой ты красивый мальчик. Иди сюда. Расскажите, будь ласка, как готовились до выставки? К выставке готовились, в первую очередь, команды готовили, чтобы он выполнял. Пытались посадить на диету бедного. Ну, как вот получилось у него. Ну і все, в принципі. А яка дієта була? В чому відмовляли йому? Питалися давати менше жиру, у нас на натуральній піші зараз. І питалися більше двигатися. Як оцінюєте свої можливості? Ну, оскільки ми тут одні, будемо сподіватися на краще. На виставку приїхали не лише ті, хто бореться за звання кандидата в чемпіони України. Розкажіть, будь ласка, що це за песик такий крихітний? Це порода чихуахуа, длинношерстная. Є гладкошерстний та длинношерстний. А чого ви сьогодні тут, розкажіть нам? Ну, прийшли щенков продавати, а її взяли як для реклами, людям показати. Розкажіть трошки про цього песика, який в нього вік, бо ми подумали, що це взагалі кошенятко. Йому 2 місяці було, прививки вже всі зроблені у нього. В общем, мама у нього вмирала, викармлювали самі з піпетки. Так що... Такое вот оно у нас чудо маленькое. Кушает, да, кушает она, кормит у нас. Это немецкая порода Миттельшнауцер. Она там такая выведена, такая специально для охраны. Охраны такая детей, дома. Ну, она служебная собака. Характер, ну, это как и у людей, как воспитаете, такой и будет характер. Ну, вообще-то они добрые. Такие семейные собаки, ну, которые, ну, к детям очень, ну, привязаны до хозяев, любят окружающих, только вне своего дома. Дома это охранник. А расскажите, как за ней доглядать? Уход, конечно, тут специфический, потому что нужно постоянно стрижка, как любому нормальному человеку, так и за собакой надо любой. Мне кажется, за любой собакой надо смотреть. Как часто потребно стрихты? Стрихты где-то раз в полтора месяца мы это производим, чтобы видите, чтобы у нее была такая гладкая и шелковистая шерсть. Для этого надо постоянно за ней смотреть.
А чи вдома сами занимаетесь зачисткой песика? Нет, для этого есть специальные специалисты, которые именно знают, как эту породу стричь, как за ней ухаживать, как ее мыть. На ринзі можна побачити тварин, які не мають родословних. Для них ця виставка перша. Представте, будь ласка, вашого друга. Галісей Мілоу, мальчик. А як вдома його називаєте? Мілоу. Мілоу. Розкажіть, будь ласка, чого ви сьогодні з Мілоу прийшли на виставку? За який титул хочете боротися? Прийшли на виставку, щоб отримати документи, щоб поставили хорошу оцінку і в дальнішому спарювати собачку. Як часто берете участь у таких змаганнях? Перший раз. Ми молоденькі, нам роки 8. Розкажіть, як готувалися до виставки? Готувались, пробіжку робили, спілкувалися з собаками, щоб було спілкування, щоб не був агресивний. Так. А як доглядали за ним? Це ж і годування, і, напевно, ходили там, зачіску йому робили. Джек Рассела особа зачіска не потрібна. Поэтому стрижки мы не делаем, это другие породы. К ветеринару, чтобы были прививка от бешенства и все остальные, весь остальной уход. Чи є у вас якісь секретики, щоб виграти, щоб перемогти на виставці? Секрет? Наверное, это только Мила узнает. Світу пухнастих та вухастих. Дивіться нас наступного тижня. Ми підготовимо багато цікавої інформації.